Вищу школу в Україні реформують. Проект національної стратегії розвитку освіти обговорювали провідні науковці краю. Завдання – підвищити рівень якості та доступності освіти. Проте науковці кажуть, в Україні освіта давно доступна. Чи якісна – питання риторичне. Скажіть, хто сьогодні не має доступності до освіти? Плати, лиш би знав таблицю множення українського алфавіту, і ти вже в якісній освіті. Все, проблем тут немає. А хто сьогодні який вуз не підбирає? Чи училище, чи коледж не підбирає випускника? Хто не має, хто поскаржився? Да всіх ми беремо, лиш би вгадають ті, що знають таблицю. Мабуть, правильно, там були, метою було декілька, але тепер отут дві тільки зробили. І ще цю треба випустити. Бо некоректно вона сформована тут, сформульована. Я далі йду, я не буду над загальними питаннями, але от дивіться, основні проблеми. Ви знаєте, ми в рішеннях педагогічних рад так не пишемо. Я розумію, що це стратегія, шановні люди. Сьогодні тут науковці сидять, практики, керівники професійної освіти. Я почитаю основні проблеми, різних друзів. Недостатня відповідність, недостатньо зорієнтовані структура, недостатній рівень соціального захисту, низький рівень фінансово-економічного, незабезпеченого належний рівень і так далі, і так далі. Шановні, хто це писав? Кому це дано на розгляд? Для чого це писати було би? Я не буду детально на цьому зупинятись, але ну, трошки визиває цей сміх десь, правда? Якщо така стратегія для вчителя, це можна для аграрія писати десь. Недостатній урожай ще щось. Для вчителя, який знає, аналізує кожне речення, словосполучення, так не писати і не подавати. Наступне, от, забезпечити, що ми повинні в професійній освіті. Шановні, оце що болить. Розроблення впровадження державних стандартів, перший пункт, а далі на третьому пункті розроблення державного переліку професій з підготовки робітників і кваліфікованих. Шановні, невже це міністерство повинно займатися переліком професій? Та це ж не функції міністерства. Міністерство і наше завдання – вчити. Навчати по державних стандартах повинні бути розроблені іншими відомствами професії, під них стандарт повинен, програмне забезпечення, а нас питати, як ми це виконуємо, бо там це зробили. Чи раніше не піднімалися ще з тих часів питання якості освіти? Чи ролі школи, сім'ї, громадськості, чи питання низької зарплати вчителя, соціального статусу вчителя, на яку його висоту висадити? Чи управління освітою, чи низька якість підготовки вчителів, чи професійна робота, чи роль позашкільної освіти, чи низький рівень стану фінансово-матеріального забезпечення, чи здатність учня застосовувати набуті знання в нестандартних ситуаціях, і так далі, і так далі. Все це ми вже проходили. Ці всі речення і фрази ми знайдемо і в програмних документах попередніх років, і навіть попереднього століття. Без сумніву, є і нове. Я далекий від прагнення критикувати. Колись один старий директор вчив мене, що міністерство критикувати можна, бо воно далеко. Ось місцеву владу, Боже борони. Я за те, щоб і управління освіти, і міністерство були для всіх нас освітян, ну, якщо не рідними, то принаймні дуже шанованими і потрібними. Тоді всі реформи на місцях будуть сприйматися однозначно. Реформа піде та, яку зрозуміє і прийме в першу чергу вчитель. Це треба всім нам зрозуміти. Що до суті даної стратегії, то в нас є і такі є певні питання, пропозиції. На початок про післядипломну освіту, так як воно мені властиве. Сам термін післядипломна дещо некоректний, на мою думку. Я був на першому з'їзді, коли вводилася цей термін післядипломна освіта. Багато ми сперечалися, але так як не було інакшого, то прийняли цей термін. Сам термін, я ще раз підкреслюю, дещо некоректний. Хто має диплом, вчиться, звичайно, далі, після дипломного освіта. Хто має атестат, вчиться далі, то це що, після атестаційна? А хто має якесь посвідчення, як її називати? На нашу думку, термін «освіта дорослих» найбільш логічний. Закон про післядипломну освіту приймається вже або пропонується до прийняття вже десь 10 років, а віз і нині там. Думаю, що далі він не має майбутнього. Закон про освіту дорослих найбільш далі, а решта галузей собі розвиває різними положеннями і так далі, так далі. До основних проблем нашої галузі треба віднести відсутність відповідної нормативно-правової бази. Гостро треба ставити питання про статус інститутів, створення навчально-методичного кадру, матеріально-технічного забезпечення.
Ми знаходимося в департаменті вищої освіти, а працюємо безпосередньо у середній освіті. У пункті 2.3 основні завдання національної стратегії розвитку освіти навіть не згадується про цю ланку освіти. Зовсім не згадується про роль і статус методичної служби, у першу чергу завідуючи чергу районних методичних кабінетів, як науково-методичних установ. Надзвичайно важливо. А тепер трошки по розділу конкретно. У меті пункту 1 – забезпечення всебічного гармонійного розвитку людини як найвищої цінності суспільства, на нашу думку, такий термін фігурував ще в колишніх партійних документах. Треба замінити на забезпечення особистісного розвитку відповідно до здібностей, нахилів, потреб і запитів тих, хто навчається. На нашу думку, потрібно доповнити перелік стратегічних напрямків розвитку освіти, доцільно виділити окремим пунктом управління освітою, стратегія мовної освіти, а також звернути увагу на психологічний супровід сучасної освіти. Вилучити європейський в контексті напрямку інтегрування національної системи освіти в європейський та світовий освітній простір. Хіба європейський, то не є світовий? Дивує, що в цьому важливому документі немає жодного слова про розвиток української мови як державної. Потребує виділення і обґрунтування наступні проблеми. Українська мова як державна, забезпечення права представників національних меншин на задоволення освітніх потреб рідною мовою, вивчення іноземних мов. Рівний доступ до здобуття якісної освіти починається з проведення належної преференційної роботи. До завдань необхідно додати розробку дієвої системи преференційної роботи впродовж усього процесу професійного самовизначення особистості. Проблеми інклюзивної освіти слід розглядати значно глибше, йти від просвітницької роботи в суспільстві, піднімати питання готовності учнів і батьків, загалом суспільства до введення інклюзивної освіти. Є інші запитання. А яка, зокрема, в думках стратегія подолання 0,25 і 0,5 ставок вчителя? Адже в сільських школах майже ніхто не має повної ставки, бо має тільки одиниці. Яка стратегія виходу? Чи зменшення навантаження, чи якісь інші питання будуть вирішуватися по-іншому? Школа для стажу і пенсії, а городи свині для прожиття, так можна сказати образно, частини вчителів. Є інше. У якому році суттєво зменшиться кількість пільговиків до вступу у вищі навчальні заклади? Основним критерієм мають бути знання, а не місце проживання чи стан здоров'я. Замість того, щоб вжити заходів для поліпшення якості освіти в сільських школах, пропонується збільшення до 50% цільового прийому сільської молоді на педагогічні спеціальності з урахуванням, як не пишуть, регіональних потреб. Ми ж знаємо, що все рівно дуже мало дітей вертається в село, бо там нема умов. Створити інфраструктуру і все зміниться. Або ще одне, пункт 3.7. Заохочування до навчання на педагогічній спеціальності через надання грантів та введення для випускників зобов'язань щодо відпрацювання на вчительських посадах протягом 50 років. Ну, прямо як заманюють кудись. Наш народ гранти візьме, звичайно, але чи витримає 5-10 років, напевно, знайде спосіб уникнути цього. Кмітливі люди знайдуть вихід. Дуже хитро і у розділі 3.11 міжнародне партнерство записано. Створення міжнародної онлайн-школи для учнів, де розмістяться веб-ресурси з національних історій та історії Європи. Започаткування міжнародних олімпіад з історії. І на завершення. Цей варіант стратегії можна підтримати. Обов'язково зі всіма пропозиціями, зауваження, які будуть висловлені і нами, і іншими людьми. Крім того, хотілося б знати, хто автор даної стратегії. Може, Академія педагогічних наук України, бо про неї чомусь тут нема жодного слова. Відчувається стиль різних людей і різні рівні деталізації. Як зазначається в проєкті Національної стратегії розвитку освіти в Україні на 2012-2021 роки, система освіти має забезпечувати формування особистості, яка усвідомлює свою належність до українського народу, європейської цивілізації, орієнтується в реаліях і перспективах соціокультурної динаміки, підготовлена до життя у постійно змінюваному, конкурентному, взаємозалежному світі. Ядром державної гуманітарної політики щодо національного виховання має бути забезпечення громадянського, патріотичного, морального виховання, формування здорового способу життя, соціальної активності та відповідальності. Сучасний ринок праці вимагає від випускника не лише глибоких теоретичних знань, а здатності самостійно їх застосовувати на практиці у постійно змінюваних життєвих ситуаціях.
Ось чому дуже важливо, що розділ 3, пункт 3.4 «Забезпечення національного виховання, розвитку і соціалізації дітей та молоді» передбачає переорієнтацію пріоритетів освіти з держави на людину, дитину, демократизацію і гуманізацію навчально-виховного процесу. Це і єдиний міжвідомчий підхід до виховання, превентивне виховання, подолання дитячої безпритульності, формування здорового способу життя, збільшення рухового режиму школярів, удосконалення фізкультурно-оздоровчої та спортивно-масової роботи, взаємодія із засобами масової інформації у процесі виховання. Я б на цій проблемі взагалі поставила б 3 знаки оклику. Розвиток мережі позашкільних закладів у сільській місцевості, створення системи психолого-педагогічної та медико-соціальної реабілітації сім'ї. Беззаперечно, нас хвилює на сьогоднішній день те, що праця в системі освіти є непривабливою для молодого покоління, оскільки не сформована цілісна система соціально-економічних стимулів для педагогічних і науково-педагогічних працівників, недостатній рівень соціального захисту учасників навчально-виховного процесу, не сформована система протидії до інформації, що негативно впливає на морально-етичне та духовне виховання молоді, низький рівень матеріально-технічного, фінансового забезпечення навчальних закладів. Національна стратегія визначає шляхи створення такого освітнього стратегічного ресурсу, що зробить можливим поліпшення добробуту людей, забезпечення національних інтересів, зміцнення авторитету і конкурентоспроможності держави на міжнародній арені. Не буду оригінальною у висловлюванні. Кожна програма і стратегія чогось варта тоді, коли добре продумана, виконується професійно і в повному обсязі, є життєвою і дієздатною. Мова йде не тільки про добре організований виховний процес у навчально-освітніх закладах району, області та і взагалі. Але ми мусимо тут розуміти, що соціалізація відбувається також і поза школою, і, напевне, в більшій мірі поза школою. Тому актуальність цієї проблеми, власне, соціалізації зачіпає не тільки працівників психологічної служби, практичних психологів, соціальних педагогів, але і викликає певне занепокоєння усіх освітян та й батьків, зокрема. Адже те, що дитина приходить до школи в більшій мірі вже сформованою, напевне, всім відомо. І коли ми говоримо про те, що в дуже багатьох, на жаль, сім'ях дитина, власне, переймає негативний соціальний досвід, а я веду мову за асоціальні сім'ї, то, на жаль, стикаємося з такою проблемою, що на даний момент наші фахівці психологічної служби не є готові працювати з такою категорією дітей та й батьків, зокрема. Тому що мають недостатні, можливо, не тільки знання, але і новітні техніки, методики у роботі з девіантними підлітками, де, власне, включається проблема і адиктивності, і делінквентності, але і, власне, за соціальними сім'ями, як я вже звертала свою увагу. Тому, обговорюючи проєкт національної стратегії, ми хотіли би внести таку пропозицію, що, власне, потрібно велику увагу звернути на підготовку фахівців. Не так, як це прописано в стратегії, хто повинен і чого навчати майбутніх фахівців. Ми зараз маємо величезну кількість молодих фахівців в загальноосвітніх навчальних закладах, які є просто, скажімо так, на роботі, але безпосередньо своїх функцій не виконуючи тільки через те, що не мають відповідних знань і умінь з роботою з такими проблемними категоріями дітей. Тому тут, власне, йде мова про підвищення кваліфікації такого роду працівників, їх готовності до роботи з асоціальними сім'ями, з підлітками проблемними і так далі, все, що включає це запитання. Питання. І далі, якщо говорити про соціалізацію певних категорій дітей, а тут я хочу звернути вашу увагу на дітей з особливими освітніми потребами і інклюзивну освіту як таку, то знову ж хочу наголосити на тому, що наші загальноосвітні навчальні заклади не готові зараз до такого розгляду проблем, тому що не мають ані фахівців,
ані знову ж готових психологів, мається на увазі готових працювати в цьому напрямку, тому що дане питання потребує вузьких спеціалістів або ж знову ж розширення знань і умінь і навичок цих спеціалістів, які ми маємо зараз. Документ, доктрина розрахований на першу чверть 21-го століття, тобто 10 до 25-го року. Через те мене питання, якщо прийде четвертий з'їзд, то він буде приймати на 5 років. Це питання. Мені здається, що тут треба дати привести до порядку. Це перше. Друге, якщо ми говоримо про те, що є реалізація доктрини, то ми повинні були би звірити стратегічні напрямки розвитку освіти в двох документах і побачимо, що вони дуже серйозно не співпадають. І зверніть увагу, особливо мене хвилює, що пропав такий напрямок, як розширення україномовного освітнього простору. Це цікавий момент, він так легенько схований, але і там цілий ряд інших документів. Про те, що не виконується розділ по економіці освіти, я думаю, всі почитали, всі побачили, що у нас багато тут декларацій, і за якими абсолютно нічого не стоїть. Розуміючи, що у нас на найближчі 10 років економіка не підніметься і не станемо в ряд 20 країн, як кажуть наші керівники держави світу, через те тут треба трошки або ніжніше, або зняти такі речі. Ну і ще одне з загальних проблем. Ви знаєте, якщо ви почитаєте розділ, пов'язаний із ризиками, де написано чітко, чого в нас нема, що в нас відсутнє, що в нас недостатнє, в мене таке враження, що значить доктрина взагалі не виконується, а якщо не виконується доктрина і не виконуються ці пункти, значить треба негайно міністерство і Академію наук десь розпускати, бо вони не допрацьовують. Це що стосується загальних речей. А тепер конкретно по підготовці працівників для нашої середньої і професійної школи. Хочу зазначити, що ми теж стоїмо на позиції, те, що незалежне оцінювання, воно позитивне. Але я вам скажу, за незалежним оціненням ми втратили можливість профорієнтаційного відбору як такого. Ми справа в тому, що бачимо 1 вересня лише людину, а не знаючи, наскільки вона здатна до навчання в педвузі, по-друге, чи вона здатна до роботи з дітьми, це абсолютно не проглядається. Я вам скажу, що в цьому році ми мали кілька парадоксів, і Іван Григорович знає, коли, вибачте, на відділ фізкультурний поступала людина з цукровим діабетом в крайньої форми, і їй дали нормальну довідку, що вона здорова, ми її не бачимо, бачимо тільки довідки. Це по-перше. А по-друге, ну це вже не педагогічна спеціальність, але на театральне мистецтво поступала людина глуха. Це взагалі парадокс, але ми їх не бачимо. Це перше, що стосується, що профорієнтація. Я, наприклад, звертаючись до керівників районних управлінь чи відділів, хотів би сказати, напевно, таку банальну річ. Ми можемо перейти взагалі на розширення і цільового прийому, але якщо відділи будуть самі конкретно рекомендувати випускників, яких вони вважають такими, що здатні до майбутньої педагогічної роботи. Причому це не тільки повинно бути молодь сільська, я вважаю, що і для міста треба вже переходити на договірну систему підготовки кадрів, і це буде абсолютно природно.